Привіт, любі мої друзяки, з поверненням GTA. Продовжуємо бикувати, ходити, робити розборки і таке все інше. Хто дзвонить? Лестер, це ти? Окей, you know Redwood cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Is that all, dog? Shit, that's quite a favor. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, debonair cigarettes. Так, зрозуміло, Лестер. Зрозуміло, що ти хочеш. Як він там сказав, до речі, debonair cigarettes? Ану стій, я бачу, що в нас часу небагато, але ж... Ні, не це. Мені потрібно в інтернет. Ану, що ми можемо зробити? Я знаю тут фішку одну. Так, зайдемо на ринок акцій. Де ці debonair... О, бачимо. Вони якраз падають. Але ж ми можемо тут все повернути так, як нам треба. Швиденько. Побільше. Давай, плюсуємо. Більше. Спробуємо, не знаю, вийде, не вийде. Я вважаю, що повинно вийти. Я колись дещо грався на біржі. В житті так дещо тренувався. Так, ну досить хоча б так. Підтвердити, все добре. Тепер тікаємо. Швиденько виходимо. У нас дуже мало часу. Нам треба вбити присяжних, які підкуплені. Вбивати це недобре, але ж будемо боротися з корупцією, чи не так? Так, поїхали швиденько. Лестер ще так неоднозначно нам натякнув на те, що ми ж живемо ж в новому будинку, треба ж якось за нього ж розраховуватись. Ех, жук. Хитрий. Так, швиденько. Скільки тих буде присяжних, мені невідомо, але якщо в множині, то це вже значить, що не один. Так, іде перший. Що, качаються? Так, ану швиденько. Так. На. Один готовий. А тепер... Не знаю, по дорозі чи може... А спробуємо ось тут проїхати. Він вже сказав, що на пляжі. Так. Може якось вийде в нас проїхати сюдою. Ой-ой-ой, я думав, його збити можна. Хтось он шашлики робить тут. Ой, не знаю, ми тут приїдемо взагалі чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой, а як? Ану спробуємо. О, проїжджає. Головне не втопитися. Тут краще б якийсь би такий. Ой-ой, йолки-палки. Ай-я-я. Що ж робити? Доведеться все ж таки виїхати на дорогу. Я думав, можна так проїхати. Ах! Ще й копи! Мать їх за ногу! І як нам звідси вибратись? Так, знаю, що... Це не моя дорога, але нічого. Упс. Та йди до біса, не до тебе, в мене часу немає. До речі, копи, я за вас роботу виконую. Я борюся з корупцією. Так, а тут де? Десь туди. Десь. Оп. Стій. Так, а тут мені, мабуть, треба щось таке. А де ти там є?
Що мене так шатає? А вони пливуть, собаки. Ну, стій. Чудово. Ой-ой-ой-ой-ой. Іще хтось. Скільки їх буде? Сподіваюсь, останній. Так. Ага, наліво, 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 бачу. Швидесенько. Франкліне, ти ж вмієш чудово їздити, я ж в тебе вірю, давай. У нас ще є 4,5 хвилини. Якби я знав, що треба їхати по асфальту, я би то по тому пляжу не поперся. Ось, використаємо таку можливість проїхати через світлофор. І ще раз тут, оп. О, Франкліне, я знаю, що ти можеш. Тут, тут, якось так обережно, обережно, обережно. Побільше б мені такої штуки, я б взагалі б горя не знав. Так, дуже сподіваюся, що це останній. Так, а де він? А де, а де, а де? Я бачу десь на горі. Так, чи що? Де він є? Шукаємо, шукаємо. Десь... Ага, окна чистять. Так, зараз. Ану, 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 стій. Отак, є. А тепер, це не останній, йокали мене. 3 хвилини. 3 хвилини. Ану, давай, Франкліне. Ти вмієш, я знаю. Оп, оп. Добре. Оп. Тут обережно треба. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Краще дещо збавити обороти, тому що це занадто. По такій хвилясті їхать це... Ой-ой-о. Так, а де він? Де цей? Теж десь на пісочку? А ні, на мотику він їде. Ну зараз я тебе... Оп, ох ж ти! На! Все. Круто. Добити треба, ні? Треба. Я тебе... Зараз. Далеко не втічеш. Готовий. Ну що, все, сподіваюсь, 5-го вже не буде. Лестер, все виконано, все нормально. Давай бабло. Hey, L, it's done, homie. All of them. Very good. I'll be in touch. Виходь. Виходь, поїдемо краще на мотику. Все, 4 цілі вбито. Чувак, це мій мотик був. Йокали мене. Ух, розізлив. Ну добре, нічого. Спокійно, спокійно, все буде гаразд. Ну, що тепер? Давайте подивимось, як акції тут наші почувають, а? Ми ж зробили досить такі непогане вкладення грошей. Так, де ці? Ага. Ось ринки. Так, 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 де-де-де-де, Дебонарія. О-хо-хо-хо! Дивіться, як вони пішли вгору. Давайте виберемо Тревора. Не знаю, що він тут вночі робить, але я сумніваюся, що він спить. Це такий жук, що вночі спати не буде. Може десь по клубах шастає, бухає, чи... Що завгодно, але ж не спить він, я знаю. Чи спиш, а? Ні, в клубі. Це ж Тревор. Красавчик. Красавчик, мужик. Тут не треба бути Нострадамусом або Вангою, щоб знати, що робить Тревор. Так, добре, побавився дещо і давай попрацюй тепер. Щось таке простесеньке. Ось поряд є. Це Найджел, здається, так? Той мужичок із тіткою, яка, я думав, що йому жінка, а виявилось, що коханка. Так, а ми тут проїдемо? Ага, проїдемо. Понаставляли тут тачок своїх, одоробло якесь стоїть. Поїхали, поїхали, давай, Тревор. Дивно, що тверезий ще. Поїдемо сюдою.
Що, ні? Не можна сюди? Ну ладно. Розвернуся. Мені не важко, тим паче недалеко. Ох і Тревор. Так, мабуть, доведеться ще зірку якусь там спіймати, чи трофей забрати, чи що там. Ця парочка любить якісь такі незвичайні штуки. Так, а де? Де ви є? Я тут в трусах. Знову ти сам? Дідуганчику, що ти? He's making such a fuss, these celebs. Oh, they're not like you or me. Apart from you, Jock. Я Тревор, а не Джок, а? Задовбав. And get him one of his favorite pizzas. No. Well, then I don't know what to do with him. I mean, he hasn't eaten for a few days. You've kidnapped a major movie star, okay? Now, you can either leave him somewhere and hope he's been sufficiently scared shitless to stay quiet, or you can send him on the kind of trip he won't come back from. Oh, a trip! Such fun! Oh dear, what a palaver this is! Decisions, decisions! If you could just handle this, Jock. Al is in the boot of the car. You'd be doing us such a favor. Так, я пригадав. Я пригадав, ми ж вкрали того чувака, якогось актора відомого. І тепер вони не знають, що з ним робити. Ну, поїдемо. Взагалі, ми його заштовхали, як пам'ятаєте, в багажне відділення автівки. I'm the man getting you from A to B. A being the trunk of this car and B being a horrific scenario of my choosing. Oh God, please no! I have money on me! Lots of money! Good to know, Al! Good to know! I'll be sure to grab that after we're done. Oh shit! Shit! Just please let me go! I thought you were a big tough action movie guy! Так, а що там? Ага, нам дають на вибір, чи продовжити рух, чи зупинитись. Older women are to be cherished, like a fine cheese. Sometimes the rind is the best bit. What do you want? Cars? Drugs? What about art? I got shitloads of art. I know you wouldn't want that. You barely know me, Al, and you're already judging my cultural standing. I find that very offensive. Так, ну що, друзі, будемо робити? Як ви гадаєте, в нас є вибір, або підвести його вбити, або зупинити і випустити. Ну що б зробив Тревор, а? Other than a cheeseburger, a cold beer, and you shutting the hell up, I'm all good. Whatever they pay you, I'll double it. They're not paying me anything. Then why are you doing this? Well, one, I'm a bad person. Two, I understand that love takes many forms. And three, most importantly, you've seen all our faces. Well, here we are, Al. Curtains up. It's time for your final scene. No! Так, ось ми і приїхали. Ну що? Полякаємо його і все? Чи залишити, а? Як ви гадаєте, що б зробив Тревор? Ні, тікаю, все ж таки тікаю. Живий. Не зрозумів я. Що ж таке? Як він був знищений? Неправда. А ну ще раз спробую, що за фігня? Well, here we are, Al. Curtains up. It's time for your final scene. А ну якщо від'їхати звідси? Я від'їхав, я тебе вирішив помилувати і все. Живи собі. Живи. Все, все нормально, чувак. Ми від'їхали, все буде нормально. В нормі. Nowhere near. Terrible. Да що за фігня? Треба було все ж таки його, мабуть, по дорозі випустити. Ну що ж, ну,
друже, така твоя доля. Curtains up. It's time for your final scene. Let me out. А можна, може, і випустити його якось, а? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, друже, я не хотів, чесно. Але ж така твоя доля, мабуть. Ну, що можеш сказати? Пробач. I regret to report the sad passing of Mr. L. Dinopoli. Train accident. Very sudden. I loved that man. We will remember him always. The way he was on TV. Before we met him. Not that any of us met him, of course. You two enjoy the rest of your vacation. Все, завдання виконано. Ну що, друзі, мабуть, на цій такій досить трагічній ноті ми закінчимо. Але ж це все ж таки гра. Ну, чесно, я не хотів його вбивати, але ж так вийшло, що в мене вже не було вибору. Повертатися назад і заново розпочинати завдання я вже ніяк не хочу. Ну, дякую всім за увагу, зустрінемось і будемо намагатися не доводити до таких трагічних кінців.